перехрестя смерті. Саме так називають місцеві жителі цей відрізок дороги, де напередодні в аварії загинули кореспонденти НТН. Тут ледь не щотижня стаються аварії, у яких травмуються люди. Так, наприклад, за 3 дні до цього тут загинув керманич мікроавтобуса. Перед цим зіткнувся мікроавтобус та вантажівка. Після відкриття дороги за 5 місяців тут сталося щонайменше 7 аварій. Водії нарікають на незручну смугу для розвороту, про яку немає жодного попередження. А на самій ділянці погана оглядовість. Вона не зроблена ще дорога, який то розворот. Як вважають, чи безпечно тут повертати, так? Путіпровод, естакада. Як тут можна? А возле моста скільки аварій було? Та що, перший раз? Я 2 рази в неділю тут їжджу. Дуже стоять ознаки, які обмежують скорость. І попереджую, що йде розворот зустрічних машин. Оце все залежить від водіїв. Там повинен стояти предупредительний знак впереді. Якщо там він стоїть, то, звісно, я просто не їхав з оттуда, я не знаю. Якщо там стоїть предупредительний знак, то ніякої опасності немає. А якщо просто, ви ж бачите, дорога не доділена. Місцеві жителі надсилали звернення до всіх можливих інстанцій, аби ремонт дороги завершили. Ми задавали, як можна в такому віді це буде аварії, переаварії, нас запевнили, все буде хорошо. Ми на цьому місці стояли, там був проїзд взагалі шириною десь 5 метрів. Тобто, коли комісія стояла, 2 машини, 2 легкових машини не могли між собою розминутися. На питання, а як будуть фури тут їхати, казав, що тут ми не можемо місць поставити, експертиза не пропустить. Чоловік звернувся також і до народного депутата Костянтина Касая. Він, своєю чергою, надіслав запит до Міністерства інфраструктури України та Укравтодору. І тиждень тому отримав відповідь. Вона позитивна, там дуже багато пунктів. І що стосується там і зміни до проєктних рішень, там багато пунктів. Там, якщо не помиляюсь, там 9 чи 10 пунктів. Деякі питання, які зазначались в моєму депутатському запиті, вони або вже є виконані, або деякі там вже в процесі виконання, а деякі знаходяться на стадії. Ось в службі автомобільних доріг Полтавщини про проблему не знають або не хочуть знати. Я ж не можу пам'ятати кожне звернення, ви ж розумієте, мене, да? Я вам не можу сказати, надходило чи не надходило, бо звернень надходить дуже багато кожного дня. А чи знаєте взагалі ось про проблему, яка утворилась на цьому відрізку, на Дніпро-Роштилівка, там біля село Красне? Давайте напишіть запит, ми вам відповімо. На трасі роботи досі ведуться, проводять їх у рамках президентської програми «Велике будівництво». Чому дорогу відкрили з явними недоліками – невідомо. Однак у листах-відповідях «Укравтодор» обіцяє виконати роботи лише до кінця року. І те, якщо будуть на це кошти. Полтавське телебачення, ПІТІВІ.